Не питай мене, як я. Спитай мене щось просте. Моє волосся тепер так швидко росте, ніби має окремо цілком конкретну мету. Коли все це скінчиться, я ним тебе оплету. Не кажи мені, як ти. Щось легше скажи мені. Адже кожен, навіть найменший камінь у цій війні перетворився на зброю, щоб боронити своє. Не кажи мені, як це, бо це все, що в тебе є. Коли дзвін б'є на сполох, ударна хвиля під дих, навіть мертві з землі встають на захист своїх живих, і як вони тоскно виють голосами нічних сирен, не кажи мені. Бо для такого навіть немає імен. Бо для такого навіть немає ні часу, ні місця, ані вимірів, ані сфер, але все це все одно відбувається просто тут і тепер. Серед затишних ринків, шкільних дворів, приміських забудов, все, що може після такого зцілити, хіба що любов. Любов зможе стулити докупи розчахнуті ран країни. Зможе живити собою потужні ріки і ручаї, зможе змити наругу, щедро оплакати кожну пролиту кров, але доки все це не скінчиться, не кажи мені про любов. Краще, доки близькі нічні змінює передранкова синь, взагалі мені нічого не каже. Відпочинь.